Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні в нас п'ятниця, 10 червня. Я вже насмажила млинців на сніданок, зварила вчора з вечора компотик, і тому от такий в мене сніданок. Правда, до цього я ще випила кави. Без кави зранку, ну ніяк. Сьогодні у мене, ну як завжди, робота, а потім побачимо, що буде і як. На вихідних у нас свято Трійці. Зазвичай ми їздили на це свято додому, до мене, ну, до моїх батьків, коли були живі. Ну, а зараз ми просто їздили на батьківщину. Але в зв'язку з війною, з ситуацією такою важкою з пальним, ми залишаємося в Києві. Нікуди їхати не будемо, навіть нічого не планую такого конкретного. Знаєте, раніше виїжджали десь до річки, до води, на якісь пікніки. Ну, а зараз така ситуація, що немає бажання і настрою, і можливостей, і війна все-таки. Ну, можливо, десь чоловік, не знаю, чи в нього вийде, чи ні, виїхати трішки на рибалку. Ну, а там, як то кажуть, поживемо, побачимо. Так, були в мене старенькі дріжджі. Вчора розморожувала холодильник, його вимивала, і там знайшла такі вже дуже, дуже давні дріжджі. І вирішила їх намочити і зробити таку підживку, підкормку для рослин. Зараз це все розведу водою і піду полю клубнички, там у мене трішки є. Ну, можливо, десь під якісь троянди або під якісь кущі квітів. Тут її небагато, але трішки буде. Періодично роблю таку підкормку з дріжджі, вона дуже гарно діє на рослини. Тому, хто не знав, от рекомендую, дріжджова підкормка не тільки рослин в саду, а також можна те ж саме робити і з кімнатними квітами. Не знаю, як мені прикрасити будинок до трійці. Можливо, просто нарву багато квітів, наріжу багато квітів і поставлю такі от букети в вазонах. Хочеться мені нарвати десь, знаєте, чого? Любистку. От дуже я люблю на трійці, коли пахне любистком в хаті. Так робила моя мама. Але любисток зараз це така рідкісна рослина. Хочеться мені її завести, посадити, але ніде не можу знайти. Люблю любисток. Коли мама її голову споліскувала, волосся споліскувала, коли мили ми голову. От, так що якісь прикраси зелені все-таки в будинку повинні бути. То в мене і так, в принципі, багато зелені в будинку. Квіти, ось чого тільки варті одні оці кали. Хотіла їх винести на вулицю, але тут їм так гарно. Тут у мене не сонячно, такий тіньочок, тому тут їм так дуже гарно живеться. І в мене тут такий зелений куточок, тому вже, можна сказати, деякі прикраси до трійці в мене є. От, наприклад, букет півонії стоїть у мене завжди на столику. Уже, правда, потрібно її поміняти, ну от якраз буде нагода поставити тут новий букет. У мене зараз розквітла біла півонія, дуже гарна, дуже ароматна, тому поставимо її. А ще дівчата трішки згадала дитинство. Хто мене дивиться давно, той знає, що я люблю дивитися різного роду ASMR-відео. І от недавно залипла на таких відео, там, де дівчата клеїть в блокноти різні от наклейки. Це так відволікає, так розслабляє. І шарудіння от таких, знаєте, упаковочок наклейок, і коли клеїть, от
коли торкаюся до них. Ну, не знаю, кому як, а мені дуже приємно на це дивитися і слухати оце шурхотіння. Ну, і, звичайно ж, надивилася і зайшла в магазин «Бонус» і теж купила деякі наклейки. Ну, не думайте, що я там уже зовсім, як то кажуть, зійшла з розуму. Але от... Ну, захотілося мені. Чому купила? Тому що от у мене є такий чохол для телефона. От. І от зараз літо, захотілося якось його змінити. Ну, дуже так грошей немає, щоб купувати нові чохли, та він у мене в нормальному стані. От, але вирішила трішки його так якби обновити. І от наклеїла сюди такі стразики, на квіточки ось сюди так. Потім купила от такі наклейки, саме от побачила ці листочки зелененькі, тоді тому наклеїла сюди оці листочки. От, і вийшов у мене такий ніби новий чохол, і літній. І ще чому це зробила, тому що він такий трішки слизькуватий, і коли дуже швидко дістаєш телефон, наприклад, сумка або десь там із кишені, ну, або так десь інколи береш так швиденько, і, ну, слизько, і він у мене просто випадав з рук, цей телефон. Уже пару раз так гепнувся, хорошо. От, тому оці стразики, вони ще ніби так і така захисна функція, от, не дуже слизько, приємно в руках тримати. От, ну, і ще раз говорю, такі от веселенькі такі речі, які піднімають настрій. Я коли купувала от саме оці стразики такі кругленькі, думала, що вони поштучні, а ні, вони йдуть такою доріжкою. Тут уже я їх підрізала, клеїла, тут доріжка, і тут от намальовано, що можна оформляти і чашки, і там, наприклад, монітори комп'ютерів, і щось тут в машині, у кого це дівчача машина, то тут можна щось поприклеювати. От, ну, різні вид декору, от, наприклад, можна прикрасити вазон з квітами. Ну, так, цікаво, знаєте, цікаво, такі дівчачі штучки. Ми хоч і вже дорослі дівчатка, але теж мені, наприклад, от, приємно це робити. Ну, а ці квіточки теж можна кудись десь щось оформити. А оце цю доріжку таку величеньку я конкретно взяла для своєї записної книжки, для свого блокноту. Хочу теж його оформити трішки. От, сподобалася мені ця ідея з оформленням таких ваших записних книг, блокнотів, таких от тижневиків. От, і от ця доріжка, потім, коли зроблю, покажу вам. Хто мене дивиться, той знає, що в планах моїх, от коли я планувала на цей рік, що і як буде, то одним із пунктів було обов'язкове записування своїх планів в блокнот, записник. Але війна все змінила, не все, а багато чого змінила в нашому житті. От, і якось я це діло відклала, тепер потрібно знову вертатися до наших планів і виконувати їх. І щоб веселіше було це робити, то от я вирішила так прикрасити цей блокнот. На жаль, не взяла його з собою, щоб якось, знаєте, рука до нього тягнулася і записувалося, планувалося і виконувалося, саме головне. Так що, от такі в мене новини на сьогоднішній день. На п'ятницю, 10 червня. Дуже приємно, дуже гарно торкатися тепер до мого чохла. От так. І взагалі, приємне таке шурхотіння. І ще хочу сказати, що почалися з'являтися ASMR-відео на українській мові. Їх небагато, але вони вже є і доволі такі непогано дівчатка з цим справляються. Тому велике їм дякую, вперед, все вас вийде. І ще раз повторюю, україномовного ютубу буде все більше і більше. Тиждень назад я купила отаку квіткову суміш бордюрна, однорічна.
Подивилася, вона така повинна бути невисока, 20-30 сантиметрів. Ну, захотілося мені ще й таке посіяти. Така вона, так, Лула, така вона яскрава. І я її вирішила посадити. От такий в мене довгенький горщик є. Кашпо, чи як воно правильно називається. І от дивіться, тиждень, і вже як все гарно зійшло. Я поливаю, ставлю його то на сонечко, то в тіньочок, і подивимося, який буде результат. Ще я купила там одну квіткову суміш, я її посадила саме в землю на город. От, а ці от захотіла так в кашпо. Минулого року я садила там у себе в парничку таку теж балконну суміш. Мені сподобався результат, я вам його показувала минулого року в своїх відео. Люблю взагалі купувати от такі суміші. Тому чекаємо, що виросте, що буде квітнути, потім вам обов'язково покажу. Ну, уже, мабуть, більш нічого садити не буду, тому що вже майже середина червня. Хватить уже висаджувати, вже потрібно, як то кажуть, збирати урожай, а я ще саджу. Але нічого, на дворі тепло, головне поливати, підживлювати, і все воно виросте, все буде квітнути, як і наша Україна. Так, ну і ця кішка мені зовсім не дає нічого робити. Так, все, давай. Тут такий мій вазончик, який мене радує. От дивіться, вже буде квітнути. Це каланхоя. І навіть от калачик, пеларгонія теж буде квітнути. Це, я так буду, розумію, буде або жовте, або біле. А отут от червоненьке буде каланхоя. Ну і гарно квітне гвоздичка. Так, ніяк не можу я піти щось робити інше, залипла на цих наклейках. От покажу вам, є в мене такі два блокнотики, один записник на кожен день. От я так, ну це так, знаєте, швиденько спробувала, як воно буде. Оця доріжка, от так, такого плану воно повинно бути, але, знаєте, спішила, потрібно сісти в спокійній обстановці це все робити. Ну, а я отак інколи, знаєте, буває, що щось як захочеться, то треба зразу зробити і нічого не відкладати. Ну, а інколи це не дуже так воно й добре, тому що отак ця стрічка дуже липка, і коли вже її наклеїв, вона дуже погана. Якщо щось десь не так, потрібно бути дуже уважним, дуже важко її, ну, відліплювати назад. Тому трішки ніби так спочатку пішло так косенько, кривенько, але нічого. Ну, от я просто хотіла показати, як воно буде. Дійсно гарно. Бачила я в дівчат, тут у мене тут якісь от лебеді чи гусочки, чи що воно таке. А в дівчат бачила такі наклейки з трояндами, з квітами і в таких ніжних пастельних кольорах. Ну так гарно воно дивиться на папері. От, тому от в принципі така от задумка, дуже гарно. Ну, звичайно, багато не наклеїш, тому що потім він так буде погано закриватися і буде такий товстенький, але нічого. Ну, просто хотіла показати, от і я хотіла для себе подивитися, як ця задумка буде. І так як ця доріжка така, вона довгувата, то я її відрізала. І от в мене ще такий є блокнотик, тут я записую парфуми і ноти. От які є парфуми, назва і ноти парфуму, який це він там, квітковий, чи фруктовий, чи солодкий. От, з різних, я почала записувати з різних мережевих компаній. Ще тут було на початку Faberlic, і Oriflame, і Avon. Ну, так записую, щоб потім не шукати і для себе конкретно згадувати. Тому завела от такий блокнотик, і от сюди вже наклеїла такі квіточки. Ну, чому весело, весело. І от тут доріжка, яка залишилася, приклеїла сюди, і тут такі стразики. От, ну, так ніби нічого, да? Для початку нічого. Сподобалася мені ця ідея, сподобалося це робити. Саме головне, щоб не було так, знаєте, як наляпісто. Але вже цей блокнот набагато приємніше брати в руки, чим він був до цього. Просто темний такий, знаєте, ну, і такий, ну, якийсь не яскравий, ну, по крайній мірі, для літа. Так що отак, зависла на цих всіх наклейках, роботи повно, а я отут сижу клею. Але нічого, потрібно відволікатися.
І ще хотіла показати вам, коли я вже говорила, коли я на другу зміну, то зранку обов'язково роблю такі от косметичні процедури, патчі, масочки, скраби. Ну, отак, трішки приділяю уваги своєму обличчю. І так, телефон, не розряджайся. І сьогодні, от я показувала недавно, купувала отакі патчі, маска під очі з ліфтинг ефектом. Вона такого зеленого кольору, от такого навіть якогось малахітового чи щось таке. Ну, патчі як патчі, така, знаєте, цяцька. Погралася, непогано, вони були у мене в холодильнику, холодні, приємні, не скажу, що вони дуже зволожуючі, але такий хороший охолоджуючий ефект. От. І дійсно, ну, можливо, якщо так після сну трішки є якісь отьоки, то дійсно вона знімає. Оця маска, вона дуже-дуже насичена, тут скільки цієї рідини, що я вже її використовую, це вже другий раз, а тут ще, мабуть, на третій, а то й на четвертий раз вистачить. Теж дуже гарно зволожує, приємна. Ну, ці суперфуди від Еви, ну, магазину Ева, вони доволі такі, ну, хороші. 15 гривень, а така ранішна процедура, яка піднімає настрій, яка хоч трошки допоможе вашому обличчю, чому і ні? Ну, от літо, коли спека, уже зранку спекотно, то такі процедури я вам рекомендую. Нехай вони там нічого супер-пупер з вашим обличчям не зроблять, але все-таки піднімуть вам настрій і ваша шкіра, ну, все-таки буде хоч відсотків на 50, але зволожена, задоволена і скаже вам дякую. Так, дівчата, на сьогодні в мене все. Побігла я швиденько щось робити, збиратися на роботу. І, ну що, бажаю вам хорошого сьогодні робочого дня, хто працює. Хороших вам вихідних, саме головне, спокійних. Нехай вони пройдуть в сім'ї, з друзями, знайомими, з товаришами. Якщо ваші близькі, рідні десь далеко, то ви самі, я думаю, собі знайдете якусь роботу, якийсь відпочинок. Саме головне – не падати духом, триматися, все в нас буде добре, скоро в нас буде перемога, готуємося до неї, наводимо красоту, трішки заспокоїмося, щоб наша нервова система була в доволі таки нормальному вигляді. Ну, це так, уже я вам хочу скільки всього багато побажати. Ще раз вам дякую за коментарі, за те, що ви зі мною, за те, що ви підписуєтесь на мій канал. І давайте, все буде Україна, тримаємося, до наступної зустрічі, до побачення, пока-пока.